Це відео записується спеціально для пісенного конкурсу «Україна – це світло». Мене звати Валерія Боровкова, мені 11 років. Я проживаю в маленькому, але чудовому місті Рені, яке розташоване на лівому березі могутньої річки Дунай. Я вчуся в 6 класі Ренійського ліцею та з 5 років почала займатися музикою. Мені подобається малювати та займатися спортом. Я хочу заспівати пісню Лесі Горової, яка називається «Зима».